Перші заїзди відбулися на цій трасі ще у 2006 році. Відтоді участь у змаганнях брали спортсмени із різних куточків України. Нинішній староста Верхньовербіжа Віктор Андрійчук згадує, що приїжджали на турнір спортсмени із-за кордону, зокрема з Латвії та Польщі, а також Німеччини. Разом із головою Нижньовербіцької громади вони впевнені, що змагання проводитимуться і надалі. Підтримує керівництво громади і організатор змагань Дмитро Паландюк. Дякуючи Богу, що погода дозволяє провести цей сьогоднішній захід. Ну, а це традиційно проводиться з року в рік і само, звичайно, хочеться з кожним роком все щось нового і щось такого на вищому рівні. Ну, як може так станеться, що будемо навіть і Європу проводити тут. Мешканець села Сопова, але так виходить нам, що мусимо проводити на Верхньовербіцькій землі ці змагання. Трасу ми тут готуємо, підготовлюємо. І так як більше ніхто нам не хоче допомогти, чи в районі відкрити ще одну кращу трасу, мусимо контактуватися тим, що є, бо траса чуть-чуть у нас є складна, завужена в деяких місцях, але ми розширюємо, з кожним роком її удосконалюємо, стараємося на дальніше провести, може, ще якісь вищого рівня змагання. Цьогоріч серед учасників свята і дві дівчини. Поліна Сахарієва – триразова чемпіонка України. Каже, що траса їй до вподоби, а суперників не боїться, тому й впевнено перемогла. Траса досить гарна, але ще не закінчена. Ну і треба ще попрацювати над нею, і може щось вийде. А так, поки що, ну їхати можна. Родина Фадієвих із Рівного приїхала на змагання у повному складі. У перегонах брали участь батько, донька та син. Перші двоє кажуть, що мотокрос для них хобі. А от за молодшим із сім'ї Богданом – велике майбутнє. Їздили спочатку, почав їздити брат. Ось, потім вже ми з батьком почали займатися. Багато де були, в Чернівцях. По всій Західній Україні були, в Чернівцях були, в Тернополі були, в Хмельницькій, в Києві. Центральний Західний регіон практично весь проїхали. Кар'єра, ну вже як сказали, що 4 роки вже їжджу. 14 років. Да, 14 років їжджу. Ну, займав призові місця в Україні. Та найцікавіше було спостерігати за наймолодшими учасниками змагань. Серед них і 11-річний Влад Гіжовський, хлопчина вихованець Сергія Сахарієва. Того дня переміг у своєму заїзді. Я займаюся вже 4 роки мотокросом. Мені допомагає тато. Мені дуже сподобалась траса. Це був 7-й етап чемпіонату України. Організатори задоволені його проведенням. Залучили до шоу навіть малу авіацію. Представники Прикарпаття вдало виступили на етапі. Двоє переможців мають Івано-Франківськ та Коломия. Серед лідерів – косівчани. А от юний місцевий гонщик із Сопова був другим. А серед ветеранів також тріумфував представник обласного центру. Тепер верхньовербіські організатори мріють про етап Кубка Європи. Для цього треба лише розширити трасу. З Нижнього Вербіжа Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алексєєв, телеканал «Раї».